Після нового року ожеледиться і дощ. Тепер випробування холодом. Січень, наче примхлива панянка, змінює свій настрій. От і зараз на зміну антициклону йде циклон з півночі. 14 січня на Сумщині очікується зміна погодних умов. Очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу, дощу. Вночі слабкий туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вночі температура становитиме 8-13 градусів морозу, а в денні години завтра температура підвищиться до 2 градусів морозу, 3 градусів тепла. Синоптики додають, температура з позначкою плюс затримається ненадовго. І буде така слабоморозна погода і часом невеликі опади у вигляді снігу. І приблизно воно це все протримається до 19 січня. Ну а далі там є тенденція знову на зниження температури на морози. Максимальна температура повітря 14 січня спостерігалася у 2005-му, в 2007-му роках і становила плюс 6. Натомість 1950 рік увійшов в історію як аномально холодний. Тоді в середині січня позначки на термометрах сягали мінус 27 градусів. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.